Міс-українська діаспора, наша землячка, уродженка Коломиї Уляна Фенен виборола почесне звання в американському Чикаго. Днями дівчина відвідала рідне місто. Враженнями від штатів та конкурсу краси поділилася з нами. Уляні Фенен 22 роки. До Америки дівчина переїхала, коли їй було 14. Батьки виграли зелену карту. Відтоді коломиянка живе у Чикаго. Каже, спочатку було важко, але коломийська сім'я швидко адаптувалася. Дівчина завжди займала активну позицію, навчалася, тепер працює і мріє стати правозахисницею. Виїхати в зовсім чужу країну було дуже важко. Адаптація проходила деякий час, але тепер вже звиклася. Я туди попала в школу, в хай-скул, навчалася там, потім пішла в університет. Тепер пару місяців тому закінчила університет. Працюю. Так само паралельно вчилася, працювала. Було важко, але зараз на даний момент працюю. Думаю йти в адвокатську школу і стати адвокатом. Уляна Фенен вирішила взяти участь у конкурсі краси «Міс Українська діаспора». Наша красуня так вразила членів журі, що стала переможницею. Але це, каже дівчина, не головне. Вона мала дещо іншу мету. Для мене ніколи не було метою виграти або там якісь конкурси краси. Конкурс був для мене можливістю допомогти якось Україні, мати більше можливостей. Так як Міс Українська діаспора організація займається дуже багато благодійністю. І для мене це був завжди такий шлях. Я ніколи не прагнула так виграти, як допомогти українському народу, особливо зараз в цей тяжкий час для України. Уляна Фенен активно займається благодійністю. Разом з однодумцями проводить благодійні вечори та інші заходи, збирають речі для українських військових та дітей. Приїхавши у відпустку до рідної Коломиї, красуня теж не сиділа, склавши руки. Приїхала в відпустку і я відвідала сиротинець Святого Миколая, коломийський дитячий будинок-інтернат і залучанський дитячий будинок-інтернат. Ми мали перед тим, як я їхала сюди, ми провели такий благодійний вечір. Приїхала Олена Дац, український дизайнер, і всі кошти, які були зібрані того вечора на її показі мод, пішли для діток, для сиріт, для сімей учасників АТО. Збираємо під церквою, там в Чикаго, в українській церкві, ми робимо такі акції збирання іграшок, збирання памперсів. І це все ми висилаємо сюди, в Україну, чи на Схід, чи в Київ, чи працюємо багато з волонтерами і благодійними мережами, благодійними організаціями. Приймаються долею України і багато американців, розповідає Уляна Фенен. Принаймні ті, з ким довелося вчитися чи працювати, завжди розпитували красуню про події в нашій державі. Вони дуже переймаються, дуже знають, що відбувається в нас на Сході, і допомагають, постійно питають, постійно переживають. Уляна, як там ситуація, чи щось краще, чи ні. Так само казали перед моєю від'їздкою сюди, в Україну, переймалися, казали, будь там обережна, бо там така ситуація. Але вони так само дуже прагнуть допомогти нам. Щодо конкурсу краси, то в ньому взяли участь 16 дівчат. Всі уродженки України, але проживають в Сполучених Штатах Америки. Красуні виходили на подіум у вишиванках, дизайнерських сукнях, також писали про себе та Україну і показували свої таланти.